І у продовження теми охорони культурної та історичної спадщини нашого міста. Автентичність ще одного об'єкта, окрім мосту Коцебу, про який ми говорили раніше, в Одесі планують зберегти з допомогою обстеження та реконструкції. Йдеться про бруківку на Французькому бульварі. Звідти почали зникати дорожнє каміння. Зокрема, на ділянці від Мускомедії до провулка Азарова закрили асфальтом ями, які утворилися внаслідок вибитого під час ремонту або ж активного руху автомобілів кругляка. Тож сьогодні у мерії вирішили обстежити та провести поточний ремонт бульвару, а далі планувати капітальний. Додам, дискусія з приводу долі бульвару ведеться не один рік, але поки проєкт реконструкції громадськості не був представлений, каменем спотикання стала можливість розширення, проти якої виступає частина городян. Про долю мосту Коцебу та бруківки на Французькому говоримо із начальником міського управління з питань охорони культурної спадщини Павлом Остапенком. Павло, вітаю вас. Доброго дня. Тож, на міст Коцебу очікує перефарбування. За який рахунок вестимуться ці роботи? Ми сьогодні вже спілкувалися з керівником КП міські дороги, на балансі якого перебуває цей міст. І думаю, що найближчим часом з'ясуємо джерела фінансування. Крім того, як ми раніше насували, у нас в програмі є закладені гроші на покриття саме антивандальної цієї суми, що я думаю, що міст Коцебу стане якраз першою ластівкою, де ми зможемо пробувати цю технологію. А чим ця технологія настільки ефективна? Чи взагалі не можна буде наносити такі написи вандальні? Чи може з ними можна буде там у подальшому якось швидше боротися? Після нанесення такого покриття такі різного роду написи або малюнки, вони змиваються простою водою. А це стосується і усіх інших об'єктів, тому коли говорили про антивандальне покриття, то казали навіть і про статуї, про пам'ятники, про будинки історичні. Ми будемо впроваджувати цю технологію, принаймні будемо намагатися це зробити і опробовувати на тих фасадах, що були відреставровані останнім часом. Тобто вони у нас будуть перші. Ну і, звісно, будемо дивитися, яким чином це можна застосовувати на пам'ятках монументального мистецтва, тобто на наших пам'ятках, які також доволі часто стають жертвами актів вандалізму і їх також розписують. А повертаючись, власне, до питання мосту Коцебу, чи можливо біля таких об'єктів встановлювати охорону, чи розглядає міськрада такі перспективи? На кшталт охорони окремо, я думаю, що досі ніхто не розглядав цього. От у нас є, я так розумію, і буде посилено найближчими роками, місяцями відеоспостереження. Тобто також ми напрацьовували список об'єктів, які будуть найближчим часом між нашими двома управліннями. І це управління наше і управління Департамент муніципальної безпеки. Ми будемо намагатися поліпшити відеоспостереження на об'єктах таких значущих, які є постійним об'єктом з вандалізму і розпису фасадів, також пам'яток. А, до речі, співпраця з правоохоронцями на якому рівні? Чи знає місто і, можливо, чиновники своїх антигероїв в обличчях? Хто ці люди, хто ці молодики, які розмальовують тільки-но відновлені об'єкти в Одесі? На жаль, нам це невідомо. Я думаю, що організація, на балансі якої знаходиться цей міст, я думаю, що вони звернулися до поліції, для того, щоб з'ясувати, хто це був і коли саме це сталося. Напевно, таким антигероям треба давати малювати мурали в Одесі. Це непогана буде для них практика. Щодо бруківки на Французькому, на апаратній нараді лунали дані, що вона зникає. Тож куди і хто її цупить? У мене немає інформації, хто і куди її цупить. І, як ви знаєте, сьогодні на апаратні наради поставили це питання. Бруківка є, згідно рішення 39-го, що було прийнято в 2015 році, знаходиться, скажімо так, під охороною. Але в частині той, коли вона проходить демонтаж, тоді ми отримуємо акти прийому передачі її також на КП міські дороги, яка зберігає у себе ту частину бруківки, що була демонтована.
Тобто сьогодні важливо її таки порахувати до демонтажу, щоб розуміти після зникнення, скільки її взагалі-то було на Французькому бульварі. Саме така була мета поставлена сьогодні на апаратній нараді? Я так думаю, зараз не йде про повний демонтаж, і говорити про це ми не можемо. Павло, і наостанок, в управлінні сьогодні є технології та спеціалісти, які б могли займатися рахуванням та контролем, власне, за бруківкою? Або ж це вже не ваша сфера впливу? Ну, я ж вам наголошую, що під час, коли йдеться про демонтаж якихось частин бруківки, КП «Міські дороги» приймає її собі на баланс. І нам передається копія актів про прийняття на баланс знятої, тобто демонтованої цієї бруківки. Але вона не завжди вона демонтується. Ми знаємо, да, що нещодавно розкривалася частина вулиці Катерининської. Ми знаємо, що частина цієї бруківки вона знаходиться під асфальтовим покриттям. І вона не було прийнято рішення її демонтувати. Добре, дякую, Павло, вам за роз'яснення. Нагадаю, що з нами на зв'язку був начальник управління з питань охорони культурної спадщини Одеської міськради Павло Остапенко. І наостанок про благодійність по-європейськи. Наречений одеситки Еліни Світоліної Гаель Монфіс виграв черговий тенісний турнір. Йдеться про представницькі змагання у Роттердамі, повідомила Асоціація тенісистів-професіоналів. Монфіс, який є сьогодні 23-ю ракеткою світу, обіграв швейцарця Стена Вавринку. Але Гаель цікавий одеситам не тільки завдяки власним перемогам у спорті та тим, що взяв у полон серце нашої видатної землячки, а ще й тим, що наприкінці січня спільно із Еліною пообіцяв благодійну акцію. За кожен успішний ейс, це такий кидок у тенісі, вони відкладатимуть по 100 доларів. Усі зібрані кошти, врешті-решт, будуть передані одній з одеських лікарень. Кожен здатен зробити свій внесок. Але лише разом ми доб'ємося кардинальних змін, написала пара у своєму спільному акаунті «Gems Life» в Інстаграм. Низка ЗМІ вже підрахувала, що у ході турніру в Софії та Роттердамі Гаель Монфіс подав понад 60 подач на виліт. Тобто його внесок буде перевищувати вже 6 тисяч доларів. Світоліна подала на турнірі у Досі 11 ейсів. Далі вона виступить у Дубаї, де стартує з другого раунду. Який одеській лікарні пощастить, поки ми не знаємо. І, власне, після невеличкої паузи на сьомому ми будемо говорити саме про благодійників, але вже суто одеських. Дочекайтеся.